Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави. Strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say we're Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Where's your mind? Humanity cries. Everyone dies. Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Ми очікували, що буде дуже багато поранених. Жінка не має народжувати в таких умовах. У вас не було виходу, або у вас був варіант не брати цю людину, яка вбиває український народ? Ми виконували свою роботу. Вони могли зайти в лікарню і просто нас всіх там перестріляти. І осколкові, і кульові поранення були. Війна в Україні загартувала їх ще міцніше. Вони рятують. Вони допомагають. Щодня вони ризикують, аби зберегти якомога більше життів і стати свідком нового покоління. Вони працюють цілодобово. Це вони, наші воїни в білих халатах. По-перше, розкажіть, будь ласка, як все у вас починалося 24 лютого? Як це було? Значить, все почалось так, що вранці зателефонували мені 24 числа, сказали, що почалась війна. Одразу зі своєю сім'єю зібрали речі, чемодани. Я дружину і дитину забрав з багатоповерхового будинку одразу ж і вивіз в село. А сам поїхав на роботу в місто Буча, так як я там працюю лікарем в Центральній Ірпінській міській лікарні. У мене навіть думок не було кудись там тікати, десь ховатися. Просто я розумів, що я вже знав, що бомблять Гостомель. І я поїхав на роботу, так як ми очікували, що буде дуже багато поранених. Тому ми приїхали на роботу і вже зайняли свої позиції, хто де. Значить, поробили, у нас 2 операційні є. Окрім того, ми поробили ще з перев'язувальних кабінетів ще операційні. Тобто ми готувалися до повноцінних таких тяжких умов роботи. І чекали на поранених. І почали нам вести поранених перших з Гостомеля. Значить, їх було багато, але так, що мені гарно дуже запам'яталося, це наші пожежники, які їхали туди на литовище гасити пожежу. І зі слів одного з поранених пожежників, їх обстріляв російський вертоліт, коли вони гасили пожежу. Їх доставили до нас, правда, не всіх доставили, частину там загинуло на місці. Ми надавали всім допомогу і надавали мирним мешканцям, яких привозили, і військовим, і пожежникам, і навіть російським військовим, яких до нас доставляли. Так як ми лікарі, ми надавали допомогу абсолютно всім. Значить, 2 тижні в загальному ми провели в лікарні. Зміна, як наша, заступила. Ті, хто були лікарі, медсестри на місці, так ми 2 тижні там, не було ніякої ротації, нічого. Ми там жили і працювали. Значить,
Що я вам скажу з приводу роботи в цих умовах? Спочатку в нас все було, ми були забезпечені всіми продуктами і світлом, і водою. Потім почались проблеми у нас з водою, так як вони десь влучали в якісь мережі, там, не знаю. Спочатку пропала вода, у нас, в принципі, зі світлом проблем не було, тому що у нас генератори свої в лікарні є. І світло в нас було майже завжди. Деякий час була проблема, короткий період часу незначно з їжею. Нам почали одразу місцеві мешканці допомагати їжею, волонтери. Тобто ми були, в принципі, цим всім забезпечені. Медикаментами все нас забезпечували. Наш головний лікар нас не покидав, він був разом з нами. Він сказав, що якщо ми ляжемо тут всі, то ляжемо всі. Тому нас це дуже сильно заспокоювало, що наше начальство з нами було і ніхто нікуди не тікав. А в той момент на роботі вже, звичайно, всі знали. У нас була 5-хвилинка, нам сказали, що ми маємо робити, куди ми маємо везти пацієнтів, як готувати в наше бомбосховище, тому що у нас їх 2. І щоб ми знали, у нас взагалі такий центр, у нас багато пацієнтів, у нас багато діток знаходиться, так як перинатальний центр займається взагалі передчасними пологами. У нас дитяча реанімація, в якій є недоношені дітки, зовсім маленькі. Тому ми готували бомбосховище для того, щоб на певний час дітки могли отримувати там медичну допомогу, і жінки могли знаходитися також там. Десь пів робочого дня зайняла підготовка. Звичайно, ми займалися своїми справами. Вагітних жінок в той день було досить багато, як, власне, і кожного дня. У нас були операції, і саме я оперувала жінку, і після цього ми закінчили операцію повітряна тривога. Ми розділилися тоді на декілька груп, так як у нас 2 бомбосховища. Одна група людей пішла в одне, інша група пішла в інше бомбосховище. Взагалі ми того дня спускалися декілька разів, тому що повітряні сирени включалися досить часто. Того дня нам, чесно кажучи, пощастило, тому що в нас було декілька жінок в пологах, які спускалися разом з нами в бомбосховище. У них був перший період пологів, це тоді, коли в них йдуть активні перейми, але ще не народжується дитина. І жінка вже майже в потугах, ми чекаємо, ми вже там не знаємо, коли вже закінчиться ця повітряна тривога, вона вже сама не може, ми її ледь з бомбосховища підняли, встигли. Вона народжувала, звичайно, в спеціалізованих, комфортних умовах. Ми встигли з нею дійти, і через хвилин 10 народилася дитинка. Ми тільки встигли закінчити всі свої там маніпуляції, скажімо так, зашити саєнки, такі моменти. І знову почалася повітряна тривога, це було вночі. Тобто жінка взагалі настільки велика молодець, настільки сили і витримки, ми їй допомогли взяти дитину, вона повністю після пологів, уявляєте, вона взяла, встала і знову спустилася в бомбосховище. Але, знову ж таки, нам пощастило, тому що вона встигла народити в нормальних умовах, там, де дотримані всі правила септики, антисептики, а вже наступного дня мої колеги, які чергували наступного дня, у них сталися пологи в бомбосховищі. Але дякувати Богу, що все добре, все обійшлося, і з дитинкою з вами також все добре. Бомбосховище було повністю облаштоване, там було гінекологічне крісло, там були ліжка, але це взагалі не ті умови. Жінка не має народжувати в таких умовах. Крайній випадок, але взагалі немає. Мені дуже шкода, що вони взагалі, що жінки бачили таке от я. А я коли дивилася на маленьких дітей, які були разом з мамою, які народили, наприклад, декілька годин тому, або вчора, позавчора, вони ж не виписувалися, вони були ще в пологовому будинку, вони жінки знаходяться після пологів декілька днів. У мене особисто немає дітей, але я коли дивилася на погляди мам, у мене серце зжималося, тому що
це дуже страшно. Чи було якесь бомбосховище у лікарні? Або на це взагалі не було часу? Ви просто робили свою справу, рятували людей, і ви не думали, де, з якої сторони це може прилетіти? Ну, ми не думали, коли ми були активно в роботі, коли йшла операція в операційній, то і були постріли, і вибухи, відповідно, ніхто нікуди не ховався. Стояли хірурги за операційним столом, приймалися пацієнти на приймальному відділенні, тобто не було такого, що стріляють, ми побігли ховатися. Ми робили свою роботу, і навіть вночі, коли операційно ж не може без світла працювати, коли був такий режим, що треба було вимикати світло, щоб ніде не було нічого видно, ми просто-напросто заклеювали вікна якимись простинями, щоб не було видно світла, і максимально, щоб його не було видно. І хірурги працювали. І вночі цілодобово, абсолютно. Було декілька ситуацій, що ми спускалися, це буквально на початку, ми спускалися в підвал, але це не бомбосховище, це підвал в лікарні. Наскільки він би нас врятував у випадку якогось ракетного удару, не знаю. Який був найстрашніший момент саме для вас от час війни у вашій роботі? Це перший день. От саме моє чергування було в перший день. Я, чесно кажучи, до останнього не вірила, що це можливо, але от тоді, коли ми почали спускати жінок, коли я бачила їхню паніку, коли я сама відчувала, чесно кажучи, великий страх, але не намагалася його не показувати, тому що я не могла цього допустити, і ми мали допомогти всім жінкам. Тому так, це був перший день. Потім воно якось так, знаєте, робота відволікала, ми жили багато лікарів, взагалі медперсонал, ми разом жили в пологовому будинку і відволікали себе роботою, спілкуванням, чим могли. Жень, а ви можете ще раз пригадати от один день з вашого життя в окупації Бучанської лікарні, як все це відбувалося? Скільки ви взагалі годин на день спали? Чи вдавалося? Скільки поранених за день було, наприклад? Були такі дні, що поранених було 1-2. А були такі дні, що поранених було до десятка. Ми просто сортували цих поранених, які були хірургічні, забирали ми в хірургічне відділення, які забирали травматологи або інші спеціалісти. Тобто не було такого, щоб не було поранених. Поранені були кожен день, хоча б 1-2, але були кожен день. Як ми спали, тяжко сказати. Було такий час, що навіть не було коли поїсти, не те, що поспати. Спали вночі дуже так мало, можна так сказати. Як це сказати лагідно, мало. Була така одна ніч, я її дуже гарно запам'ятав. Були наскільки гучні постріли і вибухи біля лікарні. Я не знаю, чи це був якийсь, там у нас один співробітник, то він начебто мав справу раніше з цим, то він казав, що це був танковий бій. Не знаю, чи це правда, не можу стверджувати. Але так гухало, що ми просто всю ніч ходили, не спали, ходили просто на ногах, тому що не знали, чи нам щось прилетить в лікарню. І було досить багато інформації про те, що бомблять лікарні. Навіть моя знайома з міста Василькова телефонувала і розказувала, що розбомбили їхню лікарню, тому я особисто досить переживав, тому що могло прилетіти і нам. Ми не припинили роботу свою, у нас працювала жіноча консультація, у нас були постійні прийоми пацієнтів, у нас працювало приймальне відділення 24/7, також були пацієнти, які в комендантську годину їздили в супроводі
поліції, тероборони, швидка допомога приїжджала. Ну, тобто, було, звичайно, важко, але ми виконували свою роботу, і нам десь щастило, тому що дійсно якось так траплялося, що ми встигали народжувати от жінок саме на пологових залах. Я розумію, що це ваша робота, це ви лікар, ви повинні рятувати людей, але ви розуміли в той момент, що ви повинні врятувати ворога, людина, яка вбиває наших людей. Яка була в них реакція взагалі? Що вони говорили в той момент? Я розумію, що у вас не було виходу, або у вас був варіант не брати цю людину, яка вбиває український народ. Вони себе поводили дуже спокійно, так як вони були поранені, можливо, через це, можливо, просто, вони себе поводили спокійно. І пам'ятаю, я приймав одного підполковника на приймальному відділенні, з нього було простріляно 2 ноги. Астахов Дмитро Михайлович. Да, 2 операции было. Первая была 25-го непосредственно, я так понял, в областном госпитале. Это когда мне вычистили рану, все прочистили, там в голени был скулак, такая дыра. Він з міста Кемерово, тому що його показували по телевізору, я його впізнав. Поводили абсолютно себе спокійно, я це прекрасно розумів, і з одного боку я не хотів надавати цю допомогу, і навіть казав своїм колегам, що можливо не будемо і все, але так як більшість не то, що навіть проголосували, а просто сказали мені, ми не можемо не надавати допомогу, враховуючи навіть, що це наші вороги. Ми не знали, по-перше, зараз ми були там частиною часу під українською армією, а потім ми були під російською. І точно так само вони могли зайти в лікарню і просто нас всіх там перестріляти. Вони знали, що ми надавали допомогу їхнім солдатам, і настав дійсно той час, коли українська армія відступила. І тоді до нас в лікарню зайшли російські військові. Вони знали поіменно, там, по спискам, хто перебуває з їхніх в нашій лікарні. Вони зайшли, перевірили цю всю інформацію, що як, сказали, що ви нас не бійтеся. Скоріш за все, що це був якийсь кадровий російський офіцер, тому що він себе поводив гідно. Він нікому не погрожував і сказали, що ви нас не бійтеся, ми вас чіпати не будемо. Ми знаємо, що ви надаєте допомогу нашим військовим, і громадянським, і вашим. Тобто відношення з цього боку було нормальне. Якби вони поводили себе з нами, знаючи, що ми, наприклад, не надаємо допомогу їхнім військовим, я не знаю. Але було страшно. Щодо мирних жителів, які постраждали від російської окупації, наскільки їх було багато? І що це були за поранення? Це були осколкові або це кульові були? Поранення були різного роду. І осколкові, і кульові поранення були. Найбільше було це мирних жителів доставлено до нас. І, якщо в порівнянні з військовими, то найбільше було мирних жителів. Можу розказати ще історію про дитину. Мені дуже так запам'яталося. Дитинка 9 років. Я дізнався про неї, про те, що вона поранена, ця дитинка, в одному із підвалів багатоповерхового будинку міста Бучі. Вони були в підвалі, ця дитина поранена була. І в якійсь одній із груп міста Бучі я побачив, що люди пишуть, що поранена дитина, допоможіть хто-небудь. Я одразу відреагував на це і сказав, що дізнався, де вони. Це було не дуже далеко від лікарні, але
вся територія Бучі була окупована, і вони до нас боялися, звісно, дійти і не могли, тому що казали, що розстрілювали людей на вулиці. Значить, я їм сказав, ми вам можемо допомогти, але прийдіть до нас в лікарню. Ну, все пояснив, що як, і цю дитинку на свій страх і ризик батьки принесли після того, як вона після кульового поранення пролежала 2 доби в підвалі. І коли до нас доставили, вона була вже в тяжкому стані, і, на жаль, ампутували руку. Це те, що мені так запам'яталося дуже сильно. І, таке... Пам'ятаю ще військового нашого, якого, на жаль, нам не вдалося врятувати. До нас доставили його дуже пізно. Таке просто... Такі кадри, мабуть, ніколи не забудуться. І один із таких випадків, чоловік, мирний житель міста Бучі, вийшов під час цих бойових дій вигуляти свою собачку і отримав досить серйозні поранення, несумісні з життям. На жаль, ми його не змогли врятувати. Як багато людей вам вдалося врятувати за цей період окупації російськими військами Бучі? Відсотків 80. Багато. З поранених дійсно наш колектив врятував. І військових, і громадянських. Скажіть, будь ласка, окрім поранених, чи були випадки жінок-породіль? Так, були вагітні жінки, які були вже на такому досить пізньому терміні, і їм треба було народжувати. І приймали в них роди. На початку їх доставляли в пологовий будинок, який знаходиться в Ворзелі. Потім, після того, як почалися активні бойові дії в Ворзелі, вже приймали пологи у нас в Бучі. У нас був лікар, акушер-гінеколог. У нас, в принципі, так зорганізувалась робота, що в нас лікарі, які проживали в місті Буча, але не працювали в нашій лікарні, вони прийшли нам на допомогу. Це нейрохірурги, стоматологи, тобто лікарів, яких нас взагалі апріорі не було. І це дуже сильно нам допомогло. У нас був штат повністю укомплектований, ми були забезпечені завдяки нашому головному лікарю абсолютно всім. Нічого не потребували, тобто працювали абсолютно нормально, просто в спартанських умовах трошки. Точно 2 вагітних, це ті, що я знаю, які народили. Можна підрахувати, скільки дітей народилося вже за час війни безпосередньо в вашому перинатальному центрі? Так, звичайно, ми рахували, буквально декілька днів назад було 1010 малюків. Чесно кажучи, не знаю. Сьогодні вже народилося у нас 2 малюка, вчора було 6 малюків. От така от плюс-мінус цифра. Чи всього вистачало на той момент, гарячий момент війни, чи всього вистачало у перинатальному? Нам дуже допомагали. Нам з першого дня волонтери возили їжу, медикаменти, памперси, харчування дитяче. Тобто нам вистачало, ми дуже вдячні за допомогу. Спочатку везли, звичайно, з України, там, можливо, з західних областей, потім почали привозити нам допомогу і з Європи, і навіть з Америки привозили. Тобто нам в цьому плані вистачало, і ми дуже-дуже вдячні за таку велику допомогу. Ви пробули в окупації 2 тижні. Вам вдалося евакуюватися? Я точно так само зі своїми колегами. У нас було 2 машини. Ми просто на свій страх і ризик сіли в машини. Ми не знали, що з нами буде, і чи розстріляють нас, чи не розстріляють. Але просто якесь було таке внутрішнє відчуття, що можливо все буде добре. І ми зібралися в дуже велику колону, я не знаю скільки кілометрів, і просто поїхали. Так сталося, що ми виїжджали вже о 4-й, темніло рано, і
Коли ми доїжджали вже до міста Ірпінь, на вулиці вже стало досить темно. Там було наскільки багато російських військових, ми доїхали, проїжджали через цілу їхню армію. Багато дуже техніки було, вони там засіли в ірпінських лісах, і ми проїжджали через них. Темно, нічого не видно. Це найбільше лякало те, що ми їдемо в ніч, тому що зазвичай ці всі евакуації вдень проходять, і це дуже сильно якось лякало. Нас зупиняли багато разів, змушували вийти з машини, проводили досить такий ретельний огляд автомобілю. На жаль, у мене в той час якраз щось сталося з багажником, що не відкривався багажник в автомобілі. Я думав, що це буде моєю фатальною якоюсь останньою поїздкою через цей багажник, так як я не знав, як вони до цього поставляться, що не відкривається багажник. Коли я вийшов з машини, він мені сказав: водитель, відкрить багажник, а я йому кажу: вибачте, багажник, я російською мовою відповідав, звісно, кажу: вибачте, багажник не відкривається. Я не знаю, як він змилувався наді мною. Можливо, що позаду в автомобілі їхало 2 співробітниці дівчини, і він побачив, що там їдуть дівчини, то він сказав: не треба, приїжджайте. І це було досить так, знаєте, як дуже страшно. Було їх дуже там багато. Коли ми їхали, над нами просто ракети пролітали, ми це бачили, і взривалися поряд біля нас, я не знаю, що взривалося, снаряди. Ми їхали вночі, Житомирська траса була вся в розбитих автомобілях, розстріляних. Ми просто маневрували між цими автомобілями і доїхали до нашої української території, де нас зустріли наші хлопці, одразу ж нагодували, напоїли теплим чаєм. Тобто ми навіть самі такого не очікували, що нас так будуть зустрічати. Вам відомо, що було після вашої евакуації з лікарнею, в якої ви працювали? Виходить так, що ми виїхали, 2 машини співробітників наших, ми виїхали в перший день, а лікарню нашу повністю евакуювали на наступний, по-моєму, день. Тобто це вже всі, хто інші залишились, разом з начальством, з пацієнтами евакуювали пізніше. Сама лікарня, так як нам докладали ситуацію, стоїть на місці, її розмародерили, побиті вікна в лікарні, побиті двері, деяке вкрадене обладнання з лікарні. Що саме, не можу сказати, але головний лікар доповідав, що нашим всім співробітникам, що ось така ситуація, і будемо якось виходити з цієї ситуації, повертатися до робочих місць в найближчий короткий час. Жень, враховуючи те, що ви безпосередньо перетиналися віч-навіч з російськими окупантами, ви їх рятували, вам є що їм сказати? Проводили з ними бесіди, наші колеги розмовляли з ними з приводу того, навіщо вони прийшли. Я особисто не розмовляв, навіщо вони прийшли до нас. Вони сказали: ми військові, нам наказали. Це наказ. Ми не можемо не виконати наказ. Тому ось так. Сказали, що якщо ми не виконуємо наказ, то нас або під розстріл, або в тюрму. Що сказати? Мені здається, що тут немає чого навіть... У мене є знайомі, які живуть в Росії, я з ними спілкувалася. В перші дні було навіть інколи ми сподівалися, що вони будуть виходити на вулицю, вони будуть йти на мітинги, вони зможуть якось змінити, можливо,
цю ситуацію. А потім з кожним днем я для себе розуміла, що цього не відбудеться, і що пропаганда впливає таким чином, що люди просто бояться, і люди не хочуть, і це їхня справа. Мені дуже шкода, що в них так все відбувається, і мені шкода, що вони дійсно такі сліпі, і якби вони хотіли, вони б могли змінити, вони б, мені здається, вони могли б зупинити це все, але чомусь цього не відбувається. Мені дійсно шкода, і я навіть не знаю, що їм сказати. Якою ви бачите нашу Україну в майбутньому? Я бачу Україну нашу в майбутньому набагато кращою, що вона позбудеться від тих паразитів, які її роз'їдають зсередини, просто-напросто сильно почиститься від цієї проросійської і всієї іншої нечисті. І просто-напросто ми народ, який споконвіків боремося за свою свободу. Росіяни ніколи не боролися за свою свободу, і вони по життю просто раби. А ми боремося, і ми поборемо цю нечисть, і буде у нас все добре, абсолютно. Я в цьому навіть не сумніваюся. Тому що дорога ціна за це буде. Ну, так, це на кожній війні, так, на жаль. Не думав ніколи, що я доживу до війни, і я до останнього не вірив, що вона почнеться. Але обов'язково Україна розцвіте і все буде добре. Майбутнє світле, звичайно, нас чекає, і ми дуже сподіваємося, що це буде в найближчий час. І я сподіваюся, що багато людей повернеться назад в Україну, тому що Україна – це квітуча наша рідна ненька. Ми будемо стояти, розвиватися, ми будемо рости, ми будемо рухатися далі, і все в нас буде добре. Ми підписуємо зараз обмінні карти, і кожного дня все більше і більше людей повертається. Пишуть пацієнти особисто мені, що от вони вже готові їхати в Київ. Звісно, є от такі от новини, що от не спішіть в Київ, не поспішайте, тому що є певна загроза, але тим не менше людей стає набагато більше, і люди їдуть назад додому. Нехай з тобою поруч, не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч, не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.